Миколаївській обласній бібліотеці імені Олексія Гмирьова відбувся День відкритих дверей. З приводу Всеукраїнського дня бібліотек. Якими святковими заходами цікавили своїх відвідувачів у закладі – дивіться у відеоматеріалі. Організовувати святкові заходи до Дня бібліотек – добра традиція. Кожного року ми це свято не відпочиваємо. Цей день дуже насичений. Велика кількість заходів запланована не тільки в нашій бібліотеці, і по всіх бібліотеках області. Я маю на увазі і міські, і районні, і сільські. Тобто в цей день ми відкриваємо ще ширше свої двері і запрошуємо наших користувачів до себе у гості. Першу всі бажаючі мали змогу відвідати презентацію фотовиставки під назвою «В об'єктиві рідний край». Автор робіт – відомий фотожурналіст та кореспондент Олександр Сайковський. Ці роботи, більш за все, це репортерські. Вони публікувалися вже на сторінках мого періодичного видання. На виставці представили понад 30 світлин, які створювалися протягом останніх 2 років. За словами автора, всі ці роботи у більшості є фоторепортажами і дуже йому подобаються. Згодні з ним і деякі відвідувачі. Автор, тобто Олександр Сайковський, вміє показати красу в будь-який час, знайти якийсь момент, який не творцю, не митцю, вірніше, можливо, непомітний. Після виставки фоторобіт у читальній залі презентували хіт-парад нестандартних книжок. Їх своєрідність полягає не стільки в змісті, скільки у зовнішньому вигляді та параметрах. Серед більше 2 мільйонів екземплярів літератури «Національний атлас України» – найбільша книга. Її розміри вражають – ширина 32 сантиметри, висота 48. Колосальний інформаційний труд, в якому зосередоточені сучасні знання о нашій країні. Найстарішою книгою бібліотеки є французько-італійський словник, виданий у Венеції у 1686 році. Найважча книга – «Історія Австрії» – 11 кілограмів. Зірцем класичного виконання бібліотекарі визнали знаменитого Фауста Йоганна Гьоте. А звання найменшої книги отримав збірник гумористичних афоризмів на юридичну тематику. Володимир Степанов, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.